Я можу приїхати на якесь місце і повністю розвернути такий пересувний шпиталь, тому що в цих коробках є абсолютно все, що от мені може знадобитися для стабілізації пацієнта. Медик кричить: хлопці, хто живий, підійміть руку. І от вони підіймають руку, і ти кажеш, ви надавайте допомогу собі самостійно. А ти починаєш займатися тим, хто не може надавати собі допомогу самостійно. Блін, кожен день там 200-300 привозять. Немножко страшно. Ну, що делать? Привезли груз, надо їхати.